Так, вдалося нам попасти в сауну. Видають такі набори. І ось у мене номер браслета, це номер мого шкафчика. Так, давно тут не була, сумувала за ним. Звичайно, тут не дешево, але можна сидіти цілий день. Хочу вам розповісти, що так, входимо. Ось ми зайшли із роздягальні, потім через турнікет і попадаєш зразу в таку, якби тунель. Ну, вся атмосфера тут веде до розслаблення. Мабуть, штучні. Листок. Це кімната, солона кімната для відпочинку. Потім в самому кінці ми сюди зайдемо. Так, залишаємо свою сумку за своїм номерком. У мене 43. І зараз знайдемо. Ти вже там? Знайшла. І зразу хочу й показати вам. Є така, мені дуже подобається, 3 басейна. Це японська лазня, називається Акура. Тут 3 басейни. Теплий басейн 40 градусів, гарячий басейн 43 і холодний басейн від 7 до 9 градусів. Треба так: холодний, теплий, гарячий. Гарячий, теплий, завжди через теплий, нам сказали. Відчуття. Зараз подивимось. Це тепло? Це гаряче? 45, гаряче. Гаряче. Холодна. 7 градусів, але не льодяна. 7. Це називається японське. Відпочиваємо. Так, зараз хвилиночку. Щоб не швидко. Ух, єс! І побіг в теплий. А теплий після холодного кажеться гарячим, так? Да? Теплень. Ось такі 3 басейна. Мені дуже подобається. Для мене він здавався дуже гарячим. Тому прийшлось через холодну добу, так як ми зараз кожен ранок себе в басейн прибігаємо, купаємося, то мені здається, якщо там 7 градусів, то скоріш за все у нас, мабуть, градуси 3 в нашому басейні. Ну, уже нагрілась.
тут є такі, хочу сказати, тут є такі масажери, які під високим тиском, ну скажімо, джакузі, так? Все, зараз ми підемо в інший басейн, тут я трохи нагрілася, підемо туди. Але от покажи, який потолок цікавий. Отак лежиш? Лежиш і спостерігаєш. Вже трохи нагрілася, завжди рекомендую. Теплий, холодний, гарячий. Теплий повинен бути завжди посередині. Холодний, теплий, гарячий. Гарячий, сильно теплий, холодний. Холодний, теплий, гарячий. Гарячий, теплий, холодний. Завжди через тепло. Підемо зараз в теплий. Або в гарячий? Ні, ту гарячий, ти в теплому. Підемо в гарячий. Тож, значить, треба було... Ти виключила? Ну, а чого ж ти розсуждаєшся? Ідемо в гарячий. Якщо 43 – це тепло, то гарячий – це 45, все на всього на 2 градуси. Але я ледве залізла в цей 43. Ну, це така хороша зарядка для наших... Відчувається різниця. 2 градуси. Це буде ні про що. Ну, це хороша зарядка для судин. Головне так не перестаратись. Так, можеш виключати. 2 хвилини. Після теплого, який 43, звичайно, це буде шок. Пішла швиденько. На раз, два, три. На раз, два, три. Клас. А відчуття, коли виходиш, чудово. Пішла на 43. О, все виключено. Відпочиваємо. Після японської сауни відчуття чудове. Звичайно, ви чуєте, людей багато, тому є трохи шум, але насправді все рівно можна знайти місце, де залишитися самому. І так, друзі, хочу трохи розповісти для тих, хто кому подобається такий вид відпочинку. У нас такий центр бань є, ось туди ми й пішли. Звичайно, не дешево, тому що тут багато бань. Зараз поки що ми вам показали лише одну японську, яка мені більше всього подобається, тому що тут відчуваєш такий тонус спочатку, так? Гаряча, холодна, тепла. Завжди тепло трохи заспокоює, потім знов гаряча шок, холодна шок. Тобто отака чередування заспокійливих процедур і шоку. Зараз ми відпочиваємо. Тут понеділок, вівторок ідуть дешеві дні, 1000 гривень. І можете сидіти аж до 21 години. Вівторок є 2 години жіночі, всі інші сумісні, чи як зараз можна називати, загальні. Так? Унісекс, хотіла сказати, як можна називати, так називається. І тому ми зібрались у вівторок, що
щоб попасти за 1000 гривень. Тут також, якщо захотіли їсти, є ресторан, все закидаєте. Дають такий браслет, в який входять всі. Все де буде платно. А платно тут це масаж. А потім пізніше я вам покажу всі, які платні процедури, які ні. Поки що ми пішли. Тут дуже багато різних. Є саун, є басейн. Тому вирішили відпочити. І зараз відпочиваємо в японській сауні. Видають рушнички. Нам одразу видали рушнички, халати. Один рушничок, халат, простирадла. Тут навіть можна і взяти і обувь, але зазвичай ми беремо свої. Якщо це ми знаємо, що можна обробити нормально, можна випрати, то краще обувь, щоб була такий в нас. Так ми намагаємось брати свої тапки. Поки відпочиваємо, покажу вам дизайн. Ну що, пішли далі. Хорошо сидим. Ідемо в фінську. Тут показую. Є для ніг. Холодна, гаряча. І тепер ідемо в фінськ. Всі знають, що це таке. Фінська сауна. Мікроклімат, сухоповітряна лазня, температура від 90 до 120, вологість 3,15. Аналог руської лазні, але руська лазня мокра, а тут суха. Звичайно, жарко, але мокро. Як справи? Все, я пішла. Чудово. Чудово. Тримає 25 градусів. Жіночка одна каже, налила пару. На 25 градусів хотіла висока температура. Але я люблю сухий пар. А яка в мене шапка? Класно. Друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Друзі, тепер йдемо в льодяну. Льодяну сауну теж подобається після холодної фінської. Льодяна – це чудово. Йдемо. Називається шоу-рум «Слідова кімната». На 2 хвилинки можна зайти, тому що було фінку. А рядом басейн, потім покажу. Швиденько, раз. О, тут вона, можна. Виходь. О, я не знаю, може погано видно, але я набираю тут снігу. О, гілечку. Лице потерла. Все, мабуть, виходь, бо я не знаю, як це для тіла. Ну і після людяної. Зайдемо в басейн, подивимося. О, холодний, градусів 7.
тут зразу потім в фінську піде. Я на раз, два, три і все, відключай. Ідемо в руску, лазню. Показую, всі знають руську лазню, висока вологість. Ой, надо. А тут живий огонь горить. Тепло. Сама верхня, тут сіно. Не видно, тому що так, сіно. І о, так. І звичайно тут камінчики, на які можна воду налити, але темно. Нічого не видно. Всі знають, що таке руська лазня. Слов'янська мовниця. Мовниця чи мовниця? Мабуть, від слова «митися». Навірно, мовниця. Ану, гляни. То написано «слов'янська мовниця». А, он, бачиш? Мовниця. А, навірно, мовниця від слова «митися». Не працює, да, сьогодні? Працює. Працює? А, там є черга. Що таке? Ага, тут різні процедури, віничками. Масажі, маски для тіла, з мил, з медом. Ну, різні такі чудові скраб-процедури для тіла. Як я іноді кажу, цукерочка. Цукерочка для тіла. Йду в хамам. Ще хочу розповісти, тут є різні процедури. От, наприклад, в фінській сауні безкоштовні заходить банщик. Сьогодні він нам зробив евкаліпт. Там по саме по годинах. Значить, ми якраз нам пощастилося і ми узнали евкаліпт. Тобто він приходить, виливає воду заварену евкаліптом. 5 хвилин ніхто не виходить, робить високу температуру. І ще й рушничком наганяє температуру. Дуже цікаво, мені сподобалося. Потім тут є чай. Ось така зона, де можна відпочити, випити чай, релаксувати, послухати музику. І зараз йдемо в хамам. Ну, всі знають, так? І терми. Паром. Це всі такі м'які баньки. Сейн релакс. Тут коли плаваєш, опустиш голову під воду, то грає така розслабляюча музика. Тому я її називаю басейн релакс. Вхід на другий етаж, кафе, ресторан. Сказали, що зараз не працює, куди вони спочатку. Куточок джакузі. Ідемо в слідуючу сауну. Арома тут, арома масла.
соляна. Тут внизу соляна банька. Можна до вас заглянути? Так, тільки тут нічого не видно. Тіска. Лазня. 75-95. Відпочиваєш? Арома кімнати. Релакс кімната. Відпочиваємо. Тут прохолодно. Чудово відпочили. Відпочиваємо далі. Підписуйтесь на мій канал, клікайте на колокольчик, на дзвіночок. Ставте лайки. До нових зустрічей.